Скажи чесно, ти як? Ми всі переживаємо зараз таке, що в голові не вкладається. Буває, тривожні думки ніяк не дають заснути. Лежиш отак всю ніч. А вранці не можеш встати і почати день. Це вказує на сильний стрес. Програма ментального здоров'я «Ти як?» розповідає, як справлятися зі стресом. Заходь на howareyou.com, щоб дізнатися.